Пані Єва, не пишіться мне листом. Я скупив апети, я маляву і сел. Учора ви приснилися мне, пекная милая. О, пані Єва, подружка казала, що я кричав во сне. Ой, як ми танчили польку і крокодяк. Пані Єва, нам було 18, щоб подумать тады, що наше розстання вже недалеко, що наше кохання нам вилізе порно. О, пані Єва, я був такий молодий. Пані Єва, о, пані Єва, я був такий молодий. Пані Єва, не пишіться мне листов. Тут у нас не Варшава і навод не Гданськ. Малые дети, левшие, что тут есть, вон там сидят. А я у тебя что, мы рвали руками на хабое панк. Ой, как мы танчили польку и кроковяк. Пани Ева, нам было 18, чтобы подумать стороны, что наше расстание уже недалеко, что наше катание нам вылезе боком. Пани Ева, я был таким молодым. Пани Ева, о, пани Ева, я был таким молодым. Собу мы пропустим. Пани Ева, не пишите мне листов. Дрожали руки, складаючи тыя радки. Сердце рвалося, я но горело одним. Пани Ева, машина хутка, я помоги, спасибо за хрень нахрень. Ой, як ми танчили польку і кроковяк. Пані Єва, нам было 18, то подумай стады, что наше расстання уже недалеко, что наше катання нам вылезе боком. Пані Єва, я був такий молодий. Пані Єва, пані Єва, я був яще молодий.